коли я була в лікарні моєї мами, і я знала, що, можливо, це там останні дні. Я не знала, що сказати їй. Вона задавала мені інколи питання, на які я не знала відповіді. Я була дуже перелякана, мені соромно сказати, але я не знала, що сказати. А сьогодні я 5 годин можу ходити по шпиталю, де там, знаєш, ті, хто кого легке поранення, ручка, ніжка, вони приходили до мене на концерт, а решта хлопців – ні, я ходила по палатах. І по всіх тих поверхах я тисячі знаходжу слів. Я бачила відкриті рани, я бачила таке страшне, що просто неможливо навіть сказати в ефірі. І мені не було страшно, я обіймала пацанів, я їх цілувала, я кожному співала. І я знала, що сказати, я змінилася.